У читальній залі Мукачівської міської центральної бібліотеки імені Олександра Духновича відбулася презентація авторської збірки вокальних творів під назвою «Любов ніколи не перестає» відомої авторки-виконавиці Людмили Ковач. Витися хочу рястежками, якими в осені йшла, згадати знов обійми маму і запах рідного села. Коли немає мами в хаті, не пахне хлібом на столі. І чим не були б ми багаті, без мами зимно на душі. Коли немає батька в домі, в родини захисту нема. І скільки б не було знайомих, без батька зранена душа. Привітати авторку-виконавицю з довгоочікуваною подією зібралася повна зала людей. На гостей чекала тепла розмова, яка гармонійно поєднала пісенно-поетичну лірику авторки із виконанням пісень, що увійшли до збірки. Коли людина в своєму житті переживає якісь моменти, то вона хоче їх кудись викласти. І ці її моменти, вони викладаються в нотах. Це є природньо, це є дуже душевно, тому мені дуже приємно співати їх. І я думаю, що їй, як автору, потрібно рухатися тільки вперед. Людмила Ярославна, я знаю вже досить давно. Вона дуже творча людина, дуже добра, вона чуттєва. Кожна її пісня дійсно якась така, що от коли її слухаєш, хочеться відчути всі ці емоції, весь сенс пісні, вона передає і очима, і душею. І це дуже круто, адже не кожен співак може так виконати пісні, як вона. Над збіркою працювала ціла команда людей, яка, за словами поетеси, приклала великі спільні зусилля для того, щоб книга побачила світ. Якщо говорити про авторську збірку поезії та пісень Людмили Ковач, то я відзначила, що це ніби життєдайне джерело творчого доробку автора. Це пісні, які написані глибоко від душі, в яких переплетені людське пізнання навколишнього життя. Це і доля жінки, це і доля дівчини, це і батьківщина, це і, знову ж таки, життєдайне джерело отчого дому, рідного порогу. Пані Людмила розповідає, кожен написаний вірш – це сповідь. Емоції, які переживала в різні періоди свого життя, майстерно викладала на папері. Тож видання вирішила поділити на три розділи – родина, материне і сокровенне. Сьогодні маю за честь презентувати першу свою збірку, яку я назвала «Любов ніколи не перестає», адже любов насправді ніколи не перестає. Сьогодні на презентації буде представлено декілька пісень, які ввійшли в збірку. Збірка наповнена авторськими піснями моїми. Вона більше виконавського напрямку. Хоча, за словами авторки, її творчий доробок налічує більше 60 віршів, до книги, яку презентує сьогодні, увійшли тільки 22 пісні і 8 віршів. Я пишу з дитинства, і тут говорити про час просто нереально, правда? Людина, котра пише, напише завжди, навіть у сні. Насправді, в мене більше 60 пісень, але до даної збірки ввійшли 22 пісні, які були продемонстровані на авторському концерті, який відбувся 1 червня. І концерт також мав назву «Любов ніколи не перестає». Я так прийняла рішення, хай ті пісні, які вже були презентовані, війдуть до збірочки, і головне – для кожного автора залишити по собі слід на землі. Пані Людмила сподівається, що презентована нині збірка ніколи не припадатиме пилюкою на полицях, а завоює прихильність читачів і отримає нове життя у їхньому виконанні.